І потім ми її починаємо розкривати. І коли ми розкриваємо, у нас у кожного виходить саме своя сніжинка. От яка сніжинка вийшла у Надійки? О, бачите, яка Надійкіна сніжинка? Дуже добре. Аліна сніжиночка гарненька. Бачите, от дивовижність, ні одна сніжинка ніколи не повторює другу. А Машеньки треба ще трошки надрізати оцю частинку. Маш, дивись. О, тебе просто ножиці не дуже ріжуть. От у Олі ножиці гострі. Машенька, тобі ще треба трошки серединочку. Подумай, як можна по бокам. Маш, я зараз свою складу. І ти зараз просто ще раз подивишся. О, я вже її розклала, тепер не знаю, як скласти. Все, склала. Маш, ось отака вона. Бачиш? Ось. Іра, показуй свою. О, ви бачите, у кожного своя зірочка. Тепер увага. Ваші зірочки, візьміть, будь ласка, щоб було видно. Дивіться всі на камеру дивіться. Бо саме ваші ці всі зірочки будуть у нас на ялиночці. А Маше просто треба, щоб більш гостріше. Маша, розклади свою. Дівчатка, будь ласка, розкладай свою сніжинку. І Уля показує свою сніжинку, показує сніжинку Іра, Аля і Маш. І опа, уже сніжинки літають, уже пішов сніг. Дякую. Посміхайся, будь ласка, посміхайся. О, гарні дівчатка, хлопчики, супер. Ага. Thank you.